Вітаю, час новин. У студії Марія Котенко. Коротко про головне. 80 нових парт отримали першокласники двох тернопільських шкіл. Загалом для перших класів міста потрібно 3053 парти. У Тернополі відбувся допрем'єрний показ фільму «Коли падають дерева» Марисі Нікітюк. Сьогодні тернополянин Дмитро Штокалюк презентував книгу про графологію. 80 нових парт отримали першокласники двох тернопільських шкіл. Це 2% від необхідної кількості. Загалом для перших класів міста потрібно 3053 парти. Поки що 50 завезли до 17-ї школи, 30 – до 3-ї. Директори шкіл, уклавши угоди з виробниками шкільних парт, очікують своєї черги на їх отримання. Повідомила заступник начальника міського управління освіти і науки Олена Пельвецька. За її словами, до грудня усі першокласники міста мали б отримати нові парти. Про те, як навчаються першокласники за новими партами у тернопільській школі номер 17, дізнавалась Світлана Шумна. Ми зараз знаходимося у 17-й школі, у першому А-класі. Бачимо, діти працюють за новими партами, які створені відповідно до стандартів нової української школи. Тут 19 дітей, і кожен з них має своє індивідуальне місце. Дітеньки, вам зручно сидіти за новими партами? Так! Пригадаємо правила сидіння за партою. Спинка рівненько, ніжки на землі, так? Дві ручки на парті. Для першокласників надійшло до нас 60 комплектів парт і стільців. Нам, правда, стільки не потрібно було, бо ми брали запасом, використали 50, так як у нас 49 учнів у перших класах. 10 парт ми віддали на потреби інших шкіл. Але парти прийшли до нас в перший тиждень навчання дітей у школу, це 6 вересня, і вже кілька днів діти насолоджуються за цими робочими, барвистими, гарними місцями. Нові парти яскравого кольору мають поличку для книжок і зошитів, місце для олівців, гачок для рюкзаків. Першокласниці Марта Шкварко і Діана Паук задоволені таким навчальним місцем. Цей парт дуже класний колір. Ще вона мені подобається, бо вона нова. Дуже зручно і дуже гарна парта. І тут навіть можна складати щось з цього ліку. З індивідуальними партами можна експериментувати, по-різному розташовуючи їх у класі. Парта зручна тим, що можна в різну форму її будувати, працювати як в групах, так і у парах. І дітям зручно, тому що вони сидять один до одного обличчям. І навіть зручно мені здається.